Усім привіт, мене звати Джері Хейл, і ми так довго з вами не спілкувалися, що я вирішила показати вам, як проходять зараз мої дні, чим я живу. Я іноді так втомлююся або так відволікаюся, що навіть не встигаю зняти сторіс. І мені здається, ми втрачаємо з вами коннект. Я не хочу втрачати з вами коннект, сподіваюся, ви теж. Тому сьогодні я вам покажу, як проходить мій день від самого прокидання і аж до, власне, засинання. Перше, що мені потрібно зробити, це прокинутись. І це буває так важко, особливо, коли я собі поставила ціль вставати в 4:30. Не завжди виходить. Іноді виходить в 5:30, іноді в 6:30, в 7:30. Іноді я прокидаюся в 10. Не будемо приховувати правду, але я стараюсь. Господи, Господь бачить, я стараюсь. Я прокидаюся від будильника, який мені подарував мій тренер, тому що він вже настільки задовбався від того, що я запізнююсь на ранкові тренування, що вирішив подарувати мені будильник старому дідівському і бабівському стилі, тому що у моєї бабусі був точно такий будильник, який з молоточком. Він б'є по дзвіночках, і у тебе просто немає шансів, щоб не прокинутись. Хоча я достатньо, знаєте, вже прошарена в цих питаннях і навчилася не чути навіть його. Після того, як я встаю, я одягаю свої улюблені панда капці і направляюсь в ванну, від якої мою спальню розділяє аж 2 метри. Там я користуюся своїми якимись улюбленими засобами для того, щоб розбудити обличчя, розбудити шкіру, вмиваюся, мажуся кремчиками. Останнім часом дуже слідкую за тим, щоб вони були еко, хоча у мене купа пластмасових пляшок стоїть. Тому що після кожного мого концерту замовники концерту ставлять мені в райдер також пляшечку для змивання макіяжу, і у мене їх зібралася вже ціла купа. Також у мене від Нівеа є зараз денний нічний кремчик і тонік, яким я зранку протираю от своє обличчя. Після кожного мого концерту в райдері лишається міцелярка від Нівеа, і я вже, як бачите, на столі у себе зібрала цілу колекцію, а от останні декілька днів я ще користуюся їхньою новинкою. Це лінійка Нівеа Naturally Gold, і їхня особливість в тому, що це на 99% інгредієнти природнього походження. Це забезпечує стабільність формули. І, по-друге, доглядові засоби цієї лінійки містять природньо активні інгредієнти, такі як ромашка, зелений чай, органове масло. І це дуже класно впливає на шкіру. А так як ви знаєте, що тональним кремом я не користуюся, то мені супер важливо насичувати свою шкіру натуральними оліями. Після душу, якщо у мене лишається час, я сідаю і або заповнюю щоденник, або пишу пісню, або знову ж таки дивлюся уроки англійської мови, аж до моменту, коли я розумію, що я запізнилася. Ну і після цього, власне, я вже лечу на своє тренування. Там у мене спеціальна програма, яка ви вже знаєте, якщо слідкуєте зі мною в інстаграмі. Програма моя називається «Прес-виходь». І я кожен день зараз буваю в залі для того, щоб хоч щось з ним зробити. Він у мене настільки слабкий, що мені вже коментують, тобі треба їсти білок, тому що у тебе через це не з'являються м'язи, ребят. Це з цим в порядку. Білок я їм, просто у мене настільки слабкий прес, що його дуже важко включити в роботу. Ми можемо ціле тренування битися на тим, щоб його включити, і в кінці Діма запитує, ну як, ну ти хоч щось відчуваєш? Я така, Після тренінгу я люблю зайнятися чимось корисним, тому я йду в кафе. Це правда, це чиста правда, я йду в кафе, тому що окрім того, що пора би поснідати, я паралельно ще можу або писати пісню, або вписувати якісь плани, або вести якісь робочі переписки, і врешті-решт починається основний мій вид діяльності, коли я йду в студію. І там ми з Ромою записуємо якусь нову пісню або думаємо над новими ідеями. Сьогодні на студії ми записуємо акустичну версію пісні «Віген». Вона настільки зайшла, я не очікувала. Коли я постила пісню «Віген», я думала, окей, це пісня англійською мовою, вона буде не всім зрозуміла. Не всі заморочаться, щоб зрозуміти, в чому там суть оцих закручених прислівів, ідіом, фразочок. Але реально, було стільки українських перекладів, що це настільки приємно, коли ти випускаєш пісню, особливо ні на що, особливо не сподіваючись, а вона заходить. Не можу придумати текст сама. І це завдяки вам, тому я вам дуже вдячна, продовжуйте це робити, я все пощу у себе в інстаграмі, і в стрічку, і в сторіс.
Дякую, я вам вдячна безмежно. Я не сказала жодного слова в відео про те, що я ще пости пощу в Інстаграм. Протягом дня я ще пощу пости, і це реально займає дуже багато мого часу. Мені іноді здається, о, зараз, ну, типу, 5 хвилин, щось запощу, напишу. Я опускаю очі для того, щоб написати пост. Ой, я говорю, у мене тют в голові, я так мелодично говорю в наушниках. Так от, я опускаю очі в телефон для того, щоб написати пост, піднімаю їх, здавалося б, через 5 хвилин, коли він написаний, і розумію, що пройшло 1.5 години. Тому цінуйте працю блогерів. Не розуміє твоя мама, чого готую собі сама. Я просто веган, веган. Після студії я направляюся вечеряти, тому що сижу я там достатньо довго. І, в принципі, так останнім часом виходить, що у мене дворазове харчування. Я особливо не те, що навіть не парюся, а я рада, що так виходить, тому що я по собі відчуваю, що великі проміжки між прийомами їжі для мене корисні. Я відчуваю у себе по організму легкість, я відчуваю здоров'я, і я помітно прийшла в кращу форму. Мабуть, іще попливало, звісно, те, що я кожен день ходжу в зал, але якось воно так разом працює. І харчування, і зальчик, і йога. Я ще останнім часом полюбила ходити на гарячу йогу. Це коли в кімнаті збирається просто дуже багато людей, від них виділяється тепло, вони всі пітніють, воняють. От вам і гаряча йога. Ні. Насправді просто в кімнаті включається паровий якийсь, типу, як обігрівач, який випускає гаряче повітря, вологе. І ти от в такій атмосфері займаєшся і втрачаєш реально вологу, яка вже не потрібна, ти якраз підтягуєшся після одного заняття буквально і можеш скинути там 5 кілограма просто отак, от це дуже цікаво. Ну і увечері, вже після такого дня, а це реально у мене як день сурка, кожен день приблизно одне й те саме відбувається, якщо немає ще концерту, бо буває, що увечері в 23-й ночі там, наприклад, концерт буває, тоді ще день чимось відрізняється від попередніх. А так, то після студії я вже повертаюся додому, заварюю собі якийсь чайок або каву, молюсь, медитую і лягаю спати. Це все. Розкажіть, будь ласка, з чим, в чому ми з вами співпадаємо, як проходить ваш день, що ви взагалі любите робити, чим ви любите снідати. Розкажіть мені, може я собі щось почерпну, якими видами спорту там протягом дня ви любите займатися. Чекаю вас в коментарях, будемо з вами спілкуватися і сподіваюся, будемо тепер на відеозв'язок виходити тут частіше. Дякую вам, що ви подивилися це відео, ставте рукавички вгору, підписуйтесь на мій канал, ну і будьте собою, залишайтеся зі мною, ми з вами дуже скоро побачимось. Па-па!